Дивіться сьогодні у програмі. Ревізор в коктебелі, вдруге. От бачите, як важко бути публічною людиною. Тільки ти не захотів туалет, за тобою все місто. Ви розумієте, що це кримінальна справа? Ось він, ревізор рекомендує. Я стою тут на сонці, як бідна родичка. Біжимо, пожежа, чекаємо. Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, добрий день. Ревізор в коктебелі, вдруге. Тут звикли харчуватися духовною їжею. Ще з часів Волошина, Цвітаєва і Айвазовського. А чи змінила ситуація зараз? Чи є тут хороші місця? Давайте перевіримо. Є готель, який шанують. Сюди селять знаменитостей, відомих і поважних. Назва у нього – український ведмедик, англійською «beer», російською «медведь». Ласкаво просимо на ревізію. Ой, кущі це круто, ну коли не в оченятку разом з бджілкою. Чи ж кущі не постригли? Добрий день, програма «Ревізор». На рецепцію сюди? Дякую. На рецепцію крізь ресторан. Де ж та рецепція? Добрий день, а де рецепція? У вас? Можна до вас на прийом? Ні, не можна. Яка сувора пані? Це дійсно рецепція? А люди, які селяться, сюди заходять? Так, звісно. То я тоді до вас, вибачте, можна сісти. Оце вже краще. Програму ревізор я принесла золото. Як звати? Мені треба начальство подати. А ви не начальство? У вас такий кабінет, тому ви начальство. Ну, кабінет, мені ж треба директора спросити. А ціни які у вас? Найдешевше – 480. А найдорожче? Найдорожче – 960. Це зі сніданком? Ні. А сніданок скільки коштує? Сніданок – 140 гривень на день. Мій номер 513. Я заплатила 640 гривень. І тоді йду в свій номер. Дякую вам. До побачення. Адміністратор на диво здалася без бою. Напередодні цей номер зняли для мене мої таємні покупці. А ще я хотіла вас попросити. Ми зняли номер, так. Пробачте, будь ласка. Боже, за рецепцію треба бігати. Рецепція виїзна і виходна. Дівчатка, зараз зайнята ваша рецепціоністка, більше ні до кого не можу звернутися. Я йду в свій номер, будь ласка, приготуйте мені корзинку для пікніка на одну людину, на ваш погляд. І рахунок теж підготуйте. 513 номер. Я даю вам півгодинки, добре? Дякую. Дякую, дівчатка. Аби прийти на рецепцію, уявляєте, люди обідають в ресторані, а ти з торбами тарабанишся крізь весь ресторан до свого номера на рецепцію. Дуже незручно. Ревізор піднімається у свій номер на п'ятому поверсі. До речі, за стандартами, якщо готель має більше ніж 4 поверхи, ліфт потрібен. І це стосується готелів будь-якої категорії. Докарабкалися. Ось він цей поверх. І Оля шукає знятий напередодні однокімнатний люкс за 640 гривень. Номер 13, але тут 513. Ну, не суттєво, відкриваю. Це не картковий ключ. Номер 13 у порядних готелях Америки. В 13 номери не селять людей, хоча в мене до 13 спокійне ставлення. Адже 12 апостолів і Ісус Христос, всього 13. Це так, для забубонних. Починається жахіття, тільки про забубонність. Павук! Покоївка прийде, забере, її пізніше викличу. Починаємо ревізію. Шафа-купе. Як у хлопа, який був в Італії на заробітках, приїхав, і аби дружина відчепилася, зробив їй швидко ремонт. Аби дешево і було. Є дзеркало в повний зріст, відсовується, і тут костюм тигра. Якщо маєте дітей, то на Новий рік таким можна дитину вкрити і випустити на сцену. Вішаки. Багато, але всі вони як з розпродажу з дешевого магазину. Подушка із виглядом на коктебель. Але вона така вже з'їджена.
нею так от робив і душив. Ой. 13 номер. Що ще у нас є в цій дивошафі? Полиці. Полиці. Полиці чисті. Так. Сейф. Полисеньки для ваших. Хіба тут золоту щелепу вкласти і так закрити, щоб не вкрали. Мало місця, якщо з колії не поміститься. І пакетик для брудної білизни. Ну що, в шафі, до речі, чисто. Килимок вилиняв, ніби хтось хлорку розлив. Ось він в плямах. Картина ведмедика. Я от не люблю, коли так прямолінійно. Якщо готель ведмідь, то має бути ведмідь. Немає ніякої загадки. От він тут дивиться на тебе і все. І взагалі, що в коктебелі ведмідь? Що він би тут робив? Батарея одразу поруч, але батарею краще не користуватися, адже в коктебелі літом така спека, хоча зими тут холодні. Є кондиціонер і над голівенькою. Тому, коли лягаєте, то краще око притулити якимось рушником. Бо якщо надуєте на рання, прокинетеся із ячменем під оком. І потім дуже довго доведеться просити персонал готелю, аби вам це око плюнули. Картина квіточка. Пурпурова квіточка над голівенькою. До речі, з пилом чи без? Ой. Пилу немає. Так. Білі рушнички додаються. Ось це простирадло. Синтетичне. Мені таке не подобається. Переважно воно брудне. Ті плями, може, невидимі, але на них всі терлися своїми сідничками. Тому краще, коли постіль вкрита невеличкою смужкою простирадла. До речі, постіль біла. Подушки такі, як гумові. Розмальовані у турецький вогірок. Комусь носа розвалило. Постіль. На матрасник без плям. А сам матрас, ой, який він горбатий, якийсь дідзьо, дуже горбатий. На ньому спати буде важко. До речі, павуки тут часті гості, ось на стелі ще один. А вони кусаються? Телевізор прикріплений у пов'язці з перебинтованою голівенькою і без пилу. Є холодильник, міні-бару немає. Ох, як це підло. Вкривати такий бруд серветочками і клейонкою. Це ж все, це все гидота. Чому воно на світнику? Що воно робить в номері? У номері 13 лякає. Але затишний сонячний куточок в номері таки є. Крісло, гойдалка. Клас. Але якщо гойдатися, можна зуби вибити. Гойдайтеся обережно. Ось є ще один стілець. Він весь у бородавках, в плямах. Віконечко з пропаленими шторинами. Хтось тут курив цигарку. Бідний курив і в квартирку дмухав. А тут хтось масні рученьки витер. Ось масна пляма. Так, цей тюль. Дуже брудний. Вікно? Мрія лунатика. Бачите, там мені мужчини верхають рученькою. Ой, клас. Чому? Тому що ти коли прокидаєшся вночі, ти лунатик, ти собі йдеш і ти радий. Та, ти тупцюєш на місці, але ти бачиш місяць. Тому якщо ви лунатик, то вам у медвідь. Тоді як трусики і лічики тут не посушиш. Балкону немає. На відміну від тих сусідів, у яких він є. Є полички для книги та ще дрібного краму. Ну, не знаю, що ви складаєте ці полички, ніколи туди нічого не кладуть. Чому? Тому що, знаєте, скільки таких поличок я забула корисних речей? Навіть не питайте. Так, ну павуків тут дуже багато. Я зараз їх назбираю в пробірочку і віднесу як доказ на рецепцію. Раз, один павучок пішов. Ось ще один. Тут на цілий тераріум назбирається. З павуками завжди халепа. Я з дитинства їх навчена не дуже боятися. Чому? Тому що павучки, вони святі. Мені розповідали легенду, що коли Ісус Христос і Матінка Божа втікали від ворогів, Матінка Божа взяла Ісусика на рученьки і сховалася в колодязь.
Павуки з любові до Ісуса Христа звили павутину. Коли ворог проходив повз, то побачив колодязь, встелений павутиною, і не став шукати там Боже дитя і його маму. Та доволіс! Дві штуки. Оцей третій, це вже для мене виклик. Він дуже схильний до повноти павук. Чого не зробиш заради вдалої ревізії? У мене фобія з'являється. Ай, не лазить! Уявляєте, він вночі вам на носика сів? Рукавиця! Схема по відловлі павуків! Мене повторювання! Від такого експерименту навіть у дуже рішучого ревізора здали нерви. Все. Треба себе опанувати. Адже ви дивитеся найулюбленіше шоу, ви ще досі любите ревізор більше всіх на світі. Минуло півгодини, мене вже на пікнік не припрошують. До речі, у готельному номері немає телефону, тому весь цей шлях до покоївки чи до ресторану доведеться подолати сходами. У мене є мобільний. Рецепція, дзвоню. Дівчата, це 513 номер. Номер ревізора. Скажіть, моя корзинка із пікніком вже готова? Ще ні. Ну, прийшла півгодини. Принесіть її, будь ласка, вже. І ще, будь ласка, мені можна запросити в номер покоївку? Так, звісно. Спасибо. І пікнік, будь ласка, вже, я вас прошу. Мабуть, побігли виконувати. Ох, сухневічливі, ще й манер треба вчити. От медвідь. Ну, що ти з медвідя візьмеш? Ванна кімната. Тут є особлива сцена для сушки. Балкону немає, тому сушка для білизни ось тут. Поруч із великим бойлером білий туалетний папір, урочисто на п'єдесталі. Також є душ. Душ весь в грибочку, чорнявий, як Іванко. З народної української пісні. Покриття. Переважно тут живуть мурахи, на це ногами ліпше не вставати. Ну це покриття сирістю не смердить, видно, недавно поміняли. Два мила, яким вже хтось користувався і в якийсь момент перестав, покалічене. І шампуні, не кондиціонерів, ні лосьйона для тіла немає. Так, відкриваємо двері. Добрий день, пані покоївка, заходьте. А ви не пані покоївка? Ні, пані покоївка. Угу. Ваша корзинка. Давайте, дякую вам. І це мій рахуночок, так? Отже, мій рахунок за пікнік 159 гривень. Дякую. Будете бачити Настя покоївку, нехай прийде до нас. Хорошо. А скажіть, ви павуків не боїтесь? Що? Лячно. Ага. Ага, так. Ну, нехай йде. Подивимось. Чому я попросила пікнік? Не тому, що я така, зараз прошу те, що не просять люди. Дбаю про ваш відпочинок. Коли ви десь в красивому, історичному чи просто казково-мальовничому місці, не сидіть у номері, ідіть, гуляйте. І більшість хороших готелів, а медвідь саме таким себе вважав, пропонують вам послугу пікніка. Що це означає? Вам повинні запропонувати маршрут, де найкраще роздивлятися краєвиди, а також спакувати з собою щось поїсти та попити. Я попросила на їхній розгляд зробити мені це щастя. Ну, це не корзинка, це целофановий пакетик. І чесно, порядна пані з таким пакетом не ходить. На вигляд цей пікнік не пікнік, а якийсь шопінг-алкоголіка, який вибіг з дешевого гастроному. Сюди мені поклали виноград, грушу, ківі, сало. Все-все-все, 159 гривень, 50 копійок. Рушничок, на щастя, на долю. Вони впевнені в чистоті цього паласу. Отже, мені виклали стік, пляшку води, аби впісялась вже так конкретно. Фрукти і... Як воно так мило! Ні серветки, ні приборів, ні склянок, пластянок немає. То є, дивіться.
сальце. Я вже бачу, як я сідаю на пеньочок і розкладаюся з цим сальцем. Чому дівчині сало? Ковбасина на закусину якусь. Ну де таку ковбасу? По-перше, в спеку, я ж можу йти далеко, далеко в гори. Бо в тебе лідушно. Чому вирішила, що я буду їсти ковбасу? Не знаю. Два пампухи. Щасником! Огірок. Ти його так розпаковуєш. Я не можу цим займатися, просто в кадрі, вибачте. І помідорина. Іду. Здається, нарешті прийшла покоївка. Тетяна, когда номер здається, як ви готуєте к приїзду следующего гостя? Що ви в першу чергу робите? От розкажіть. Витираю паутину, пыль везде, все это самое, потом застилається постель. Можете, пожалуйста, вот, показати, як ви постель стелите? Я навмисно попросила пані Тетяну прибрати в номері, адже дуже цікаво, що відбувається з номером тоді, коли гість виселяється. Тоді приходить покоївка і тоді починається її важка праця. Бачите, застелити ліжко потрібно не 5, а навіть трохи більше хвилин. І це не просто викласти його рівненько, як кригу на ковзанці. Напірники, наволоки – все це займає час. У нас дуже тяжелая робота. Тому я навмисно попросила вас в кадрі показати, як це нелегко. У ванній кімнаті, так? Треба ще глянути. У ванній кімнаті ви як перевіряєте, Таня? Там миється... Що в першу чергу? Ми все почистили цим ванним йоршиком. Йоршики перевіряєте, так? Так, почистили все. Угу. І потім вішаємо ось це продезінфіцювати. Ну, ви показали, як стелиться ліжко, як прибирають у ванні. А тепер я вам теж дещо хочу показати. Коли я зайшла в номер, то зустріла їх, павуків. Їх тут дуже багато. Раз, два, три. Все це було над моїм ліжком. Як ви ловите павуків? Пилососом я достаю. Ну, їх в октябелі багато чи тільки? Очі. Це просто очі. Такий клімат? Бо я помітила, що тут є павуки. Убираєш кожен день, з лісниці сметаєш все, а там где-то, звісно, їх давиш. Проходиш уже, коли зробила всю роботу, а тобі отак от павуки. Да, і це ваша праця. Танечка, дякую вам за те, що все показали. Друзі, я закликаю вас завжди залишати покоївці чайові, тому що це дуже складна праця. Покладіть на ліжко, це ознака того, що чайові залишили. Дякую вам, Таня. Я вас залишу тут, а сама йду на рецепцію. Ходімо. До побачення. Оля крокує на рецепцію і обмірковує непрості висновки. Добрий день, я до вас поговорити. Відбулася ревізія у готелі «Медведь» в Коктебелі. Я готова ділитися враженнями. Екстер'єр. Ви знаходитесь зразу в горах, але море далеко, зате у «Медведя» є свій басейн. Інтер'єр. Це ніби виклик від напасті. Зробив своїй дружині вдома ремонт, закупив всі меблі. Чому? Тому що в нього коханка десь на заробітках в Італії. Немає душевності, аби був цей ремонт. Якась шафа, якесь ліжко, ліжко горбате. Холодильник, він такий вже згнилий. Він його треба викинути давним-давно. До рецепції я йшла через ресторан, потім прийшла до вас. Виявляється, рецепції немає окремого входу. Я наче на прийомі у директора школи. Ціни. Номер, який показала я, коштує 640 гривень. Найдорожчий номер готелю скільки? 960. Є можливість поїсти. Пансіон коштує 140 гривень. Це сніданок, обід та вечеря. Якщо не хочете пансіон, йдіть у ресторан і замовляйте, що собі хочете. Обслуговування. Оскільки кажуть, що «Медведь» – це найкращий готель Коктебеля, я особливо прискіпливо роздивилася сервіс у вашому готелі. Спочатку зустріла вас, Наталочка. Ну, ви не надто всміхалися, не надто гостинно себе поводили. Ви були дуже така ділова. Хоча адміністратор має бути такою душею готелю. Велкам посміхатися, мало гостя в щічки не поцілувати. Це правда, так має бути. Корзинку з пікніком я не отримала. Насправді мені пакет
запакували якусь дивну їжу. Ні приборів, ні склянок пластянок, ні серветочок я там не знайшла. Набір продуктів був дещо дивний. Він був схожий на набір для якогось алкоголіка, який в передчутті розкішного вечора біжить із такою закускою до своїх друзів. За все це взяли 159 гривень. Фрукти, м'ясо, два пампухи, вода та сік. Чистота. У вас страшенно брудний тюль. Такий брудний, що просто аж нудить від його брудноти. В душовій кабінці є пліснява. На килимі величезна пляма. Особливість готелю в тому, що до мене у номері вже троє жило. Ось вони, три павучки, я вам їх принесла. Ну, сміх сміхом, але павуки – ваші постійні мешканці. Враховуючи бруд та кульгавість сервісу, рекомендувати готель «Медведь» у Коктебелі ревізор не буде. Дякую за прийом. До побачення. Чому ревізора не пустили у нагороджений заклад Коктебелю? Ось він, ревізор рекомендує. Я стою тут на сонці, як бідна родичка, мене не пускають. Скільки рукавичок знадобиться Ользі у коктебельському хостелі? Дякую. Передбачила. Який випадок у ресторані змусив збігтися весь Коктебель? Біжимо, пожежа, чекаємо. Минулого разу дуже-дуже пощастило готелю «Каліпсо» в Коктебелі. Отримало срібло, цього разу я з золотом. Під час першого візиту до «Каліпсо» ревізор охрестив його кемпінгом європейського зразку. За бюджетні затишні апартаменти і привітний демократичний сервіс. Олі сподобався екологічно чистий інтер'єр номерів. Тут пахне лісом, наче ти в гостях у бабусі червоної шапочки. Чистота. Літня ковдра, вона модна. І ніхто ще на неї не напісся. Та приємні нюанси навіть в дрібницях. Приємно, коли мило підбирають в колір. Така делікатна і мила деталь. Єдине, чого не вистачало ревізору – це простору. Як на ліжку. Сашка, бачите, не поміщається. Так і в самому номері. Я би все ж таки це робила номер двомісним. Для трьох людей такий ефект плацкарту. Замало місця. Несподіванкою обернулася перевірка сервісу. Нам просто сказали, що є такий сервіс, коли можна подзвонити і зробити замовлення в номер. А, да? Да. Мене предупредили. Втім, гнучкість персоналу, затишна атмосфера, чистота та демократичні ціни переважили. І «Каліпсо» отримав срібну нагороду ревізора. «Каліпсо» отримує нагороду ревізора. Нагорода вам, ви молодець. Чи дослухалися тут до порад ревізора? Чи не зіпсувався «Каліпсо» за кілька років? На вході бачу наша відзнака. Табличка «Міст нет, єсть міста». «Міст нет, єсть міста». Мабуть, ще не визначились. Добрий день, програма «Ревізор». Відкривайте. Ви це бачили? Охоронець мовчки розвертається і йде геть. Ревізор не вірить власним очам. Он як зустрічають гостей у нагородженому закладі. Мужчина, ви куди пішли? Нічого собі, яку відзнаку зробили ревізора. Я тут стою зараз як якийсь злочинець, і мене не пускають. Мужчина, повертайтесь, відкривайте двері. Дуже дивна гостина. Бачите, народ, що чого я зараз так дивуюсь? Я стою тут на сонці, як бідна родичка, і мене не пускають. Ну, можете швидше ходити, мені душно. Пан мужчина, а чого ви так повільно ходите? Відкривайте двері. Подійде адміністратор. Чому ви мене не пускаєте? Отже, гостина така, ти стоїш одразу біля шашликів. Довше можна поїсти, так? Клас. Невідомо ж, скільки чекати доведеться. А ви тут давно працюєте? Скажіть мені. Давненько? Просто як-то странно, от здесь сразу да, наша награда. Ну, к вам часто підходять, говорять, сфотографуйте. Много фотографируємо. Ревізор. Опля, ревізорський фокус. Вдало прибитися до відпочиваючих, які повертаються в готель, і потрапити всередину. На жаль, оператори не встигають. Ви не хостеса із скляночками. Привіт, Оля, команда.
Пожалуйста, нет, не здравствуйте. Нет, вас. Нет, я не розумію. Добрий день. Що відбувається? Поясню. Нет, там... Що відбувається? Я стою 5 хвилин на вулиці, от народ мене не пускає. Це в силах безпеки наших клієнтів, Олечка. Яка безпечність? У нас був інцидент, у нас прибрались к нам люди, ми в цілях охорони. Заходьте, будь ласка, камера мене. Таке ставлення до журналістів. Оль... Так ви поставте людині завдання і бандити і я. Яка різниця? Це перше враження, що побачила, це сітка і цей мужчина. Ми що, в Афганістан приїхали? Чи в сектор Гази? Ну, взагалі, звісно. Ні, просимо. Просимо. Який разючий контраст. Спочатку на поріг не пускали, а тепер червону доріжку встелюють. Скажіть, будь ласка, у вас є вільні номера? На жаль. Все зайнято, от... Задовго до ревізії Ольга кілька разів намагалася забронювати номер у Каліпсо. Алло. Алло, Саша? Так. Да. Сашенька, це Оля Фреймут. Саш, скажіть, ви нам завжди допомагаєте, цього разу не допомогли. Я дзвонила вам напередодні, навіть заздалегідь, за місяць. Робила спробу забронювати номер у базі відпочинку «Каліпсо». Ви мені відмовили. Чому, Саш? Отказали, тому що отель в телефонному режимі, оскільки гарячий сезон, не може забронювати на період номера. Тільки по місту можна бронювати. Цікаво, як виплутається адміністрація готелю. Адже ревізор прийшов із повторною перевіркою і перш за все має подивитися номер. Зараз потрібно за правилами... Ми знаємо ваші правила, так. Ви знімаєте. Срібло, золото, нам потрібно провести ревізію. Яким чином ми це можемо зробити? У нас є номер, який тільки люди з'їхали, він ще... Напівнамарафеченому стані? Ну так, да, ще він не готовий. Пішли, да. Подивимося його. Вперше за всю історію програми Оля проводитиме ревізію номера, з якого щойно виселилися гості. Цей номер скільки коштує? 600 гривень, трьохмісний. Лікарняно-таборовий інтер'єр, як і був, так і залишився. Але от не вловимо, і зараз я знову шкодую, що камера не передає запахів. Пахне деревом і трунном. Ти ніби помер за життя, але тобі добре. Тому що тут все оббите ось цим деревцем. Ну, якби така могилка була, то не шкода й вмирати. Так, номер щойно відданий попередніми мешканцями людям, які заселяться. Тому ми знайшли його в період між одними і іншими. Ліжечка, ой, да-да, манюсінькі колисочки для дрібочок. Якщо людина в цілі, то одразу відчує комплекс, що треба зменшуватися. Це таке бажання отримати купу грошей, бо це конкретно одномісний номер. Якби тут просто було king-size bed, тоді було б легше. Пригадуєте, на цьому Ольга вже акцентувала увагу минулого разу, але пораду проігнорували. Я б все ж таки це робила номер двомісним для трьох людей. Такий ефект плацкарту. Замало місця. Подушки, подивимося одразу подушки. Подушки без плямок. Диван. Спробуємо розкласти його. О! А як його розкладають? Ні, не складає. Так. Ще треба дуже намучитись, аби цей диван розкласти. Тигрячі простирадла, рушники під диваном. Весь пил дивану осідає на цей рушничок. Диван дуже легко. Можна зіпсувати весь манікюр і зрештою педикюр, соваючи цей диванисько. Чекай, Саша, вибач. Дякую. Ну, така атмосфера казарми. Тут хіба просто поспати і все. Тут важко відпочити, розумієте? Якщо диван розкладається, стежка між ліжками і ним дуже вузька. На матраснику у сині троянди, чисто. А так видають мешканцям добову норму запасів. Мило та туалетний папір. Туалетний папір не білий, а біло-синій. То на матрасника підбирали? І тут ніхто не пив апельсиновий фреш. Шавка! Ну, от пробачте мене, звичайно, даруйте. Але три особи, які приїдуть з каблами, з кедами, з піджаками-куртками, як ми, троє людей, які, уявімо, сюди приїхали, вмістять весь свій гардероб в таку шафу-дрібочку, шафу-шкільний пенальчик. Сім вішаків, тигрячі ковдри скрізь, і невеличка поличка для взуття. О, пил.
зараз я би закочувала очі, ламила руки, ви би там отак от робили біля телевізорів, але насправді ми не маємо права реагувати на цей пил. Ну, ой, не той палець показали на рукавиці. Тому що номер тільки готується до заселення інших людей, і його ще покоївка не встигла привести до пуття. Ні бару немає, є холодильник маленький. Сюди хіба жменька ягідок поміститься. Для трьох людей замало. Ванна. У душі немає шторинок, тому вся вода протікатиме. Можливо, душ теж готується до заселення, і покоївка от-от та й причіпить штори. Грибок. Ну, грибок покоївка зараз не витягне. Знаєте, якщо не буде червона шапочка, всі грибочки не визбере. Яка мильничка гарна. Дуже красива мильничка. Вона родичка із скляночкою. Що це таке? Ну чому? Скажіть, чому? У готелі, які рекомендували, нам з вами пропонують сірий туалетний папір. У ревізора знову розчарування. Дежавю. Цей туалетний папір. Ну чому? Невже я не можу заплатити на гривню більше і купити щось більш достойне? В унітазі бурхлива вода, але ось волосина чиясь залишилася. Напевно, з коліна. Але, знову ж таки, до неї претензій не маю, бо номер ще не прибрали. Красива плитка. До речі, підлога мені тут подобається. Така в іспанському стилі. Вдруге відбулася ревізія у готелі «Каліпсо» в Коктебелі, і я вдруге стою поруч з вами, аби ділитися враженнями. Екстер'єр. «Каліпсо» має розкішну географію. Поруч море, сцена для джаз-фестивалю. Також на вході я помітила відзнаку ревізора, яка опинилася в товаристві чоловіка, що готує шашлики. Вона закопчена, а на вході великий плакат ревізора. Я думаю, Діма Білан би позаздрив такому плакату. Ціни. 600 гривень – найдешевший номер на трьох, а найдорожчий номер готелю – це п'ятимісний люкс за 1400 гривень у високий сезон. Сніданків немає. Обслуговування. Якось змінилося обслуговування, а минулого разу Анна нас зустріла з посмішкою, показала цього разу перше враження. Ань, прийшла я, публічна людина, подивіться, скільки людей за спиною. У вас немає місця, де чекати, розумієте? Оксана дуже довго до нас добиралася. Прийшов час. Я стояла. У нас були перемовини із цим паном. Розумієте? Мені це було дискомфортно. Тобто одразу така фух і ворожість. Тобто якщо у вас така ситуація, то нехай адміністрація буде теж на вході, аби вчасно подати людині посмішку. Я звертаюся до керівництва недержавної служби охорони БАРС. Дорогий БАРС, дуже часто на порозі готелів і ресторанів я зустрічаю ваших працівників. І правду кажу, мені бракує їхніх манер. Вони скупі на посмішку. Прошу вас від імені себе й команди, навчіть їх добрих манер та вічливості. Як вас звати? Олексій. Олексій. Олексій, ви ж можете сказати «Добрий день, раді вас вітати». Звісно, можу. Скажіть. Добрий день. Рада вас привітати. Рада вас привітати. Бачите, так гарно. А ви можете посміхнутися гарно? Улибаюсь теж. Бачите, Олексій може, тому що я бачу, що за цими окулярами, камуфляжем, добре серденько та личенько, якому бракує посмішок. Також у вас повністю заселений готельний комплекс. Хотіла забронювати напередодні номер і, загубивши вашу візитку, зробити це практично неможливо, тому що туристичні оператори з вами не працюють. Треба приїжджати і на місці вже шукати номери. Чистота. Перший ревізор показав номер, з якого щойно виселилися люди, а наступні ще не заселилися. І приємно, що матраси чисті. В ванній кімнаті прозирає грибок, його треба забрати, зробити не косметичний ремонт, а справжній ремонт – інтер'єр. Інтер'єр у номерах, як і був, так і залишився в казарному стилі. Він такий військовий інтер'єр. Будинки дерев'яні. Особливість готелю «Каліпсо» в тому, що тут є культ ревізора. Ви навіть залишили табличку на тому місці, де ми її залишили. У вас з'явився величезний плакат, але самого ревізора на поріг не пустили. Мені здалося, що ви здобули хорошу репутацію, і тепер вас задерся ніс. Вам бракувало стати на шпиньки і дотягнутися до золота. Але зрозумійте, золото отримують обрані. На жаль, «Каліпсо» – не обраний готель. Ви втратили свій шанс. І мені боляче, я розділяю ваш сум і біль. Але я змушена сказати, що ревізор не рекомендує готель «Каліпсо» в Коктебелі всій Україні. До побачення.
Це далі у програмі. Скільки рукавичок знадобиться Ользі у коктебельському хостелі? Дякую. Передбачу. Який випадок у ресторані змусив збігтися весь Коктебель? Біжимо, пожежа, чекаємо. Гарячий скандал у найпопулярнішій їдальні Коктебелю. Ви розумієте, що це кримінальна справа? У Коктебелі є хостел, можливість жити не наодинці, а з кимось. Альтаріс знайшла у інтернеті, заселила своїх таємних. Ходімо на візі. Альтаріс негостинний на вигляд. Іду навмисно без туфельок, аби не пошкробити. Туфлі ж дорогі. Добрий день. Програма «Ревізор» до вас. Як ваші справи? А, ні. Що? Здравствуйте, як діла? Що нельзя? Невже без туфельок не можна? Вже взуваємо. Напередодні я заселилася тут, зняла два ліжечка. Отже, у вас немає підстав мене не пускати до своєї оселі. Я з вас грошей не брав. Ну, ви з мене грошей не брали, але я публічна людина, завжди на мене бронюють номер. Двоє людей моїх, які зараз скажуть, що це на мене, сюди спустяться. Такий закон, перепрошую. Я понял. Пустіть? Давайте. Ні, я не пущу вас. Ви зараз порушите закон. Я поверну вам гроші. Як казати? Денис. Денис, не Оля. Оля, перепрошую. Ви так всі гості зустрічаєте? Ні. На вибір. Я чимось не сподобалась. Все добре, так. Да. Ну, камери мене смущають. Ні, душно мені вже не... Ну, мене туфлі тиснуть мені. Нарешті, за дверима наш таємний покупець. Гідно використовуємо момент і штурмом прориваємо оборону. Розкажіть нам, будь ласка, це декілька кімнат у вас є. Є ванна, кімната, кухня загальна, так? Я поки що зайду в свій номер. Сашенька, проведи мене, будь ласка. Ось Саша, який зняв номер. Йдемо туди. Це душ, одразу його покажу. Ой. В душ, душ. А чи він так зацвів? Зрошували добре. Ну він же ж в жахливому стані. Як ви пропонуєте людям тут купатися? Смердить сирістю так, подивіться на стіни. Це все грибок. Тут сирість, тому що... Так як ви тут людей селите? Ви чого? Туалетний папір, хтось його куйовдив, він коричневий. А, свіжувач повітря, ну він не допоможе, тут дуже смердить сирістю. Фу, я не хочу доторкатися, аби не принести якусь заразу. Дякую. В номер я зайду без вас. Я хочу бути там сама. Дякую. А потім поговоримо. Оля заходить у типовий номер хостелу за 120 гривень. Цей хостел до життя не готовий. Тут похапцем помальовані гіпсокартонні стіни. Тут все ніби зупинилося і нудиться, от нудиться. Навіть годинничок вже більше не тікає. Дзеркальце. За стандартами дзеркало має показувати тебе у повний зріст. Тут показує пилинки. Кондиціонер працює? Працює кондиціонер, і це дуже добре. Ліжка. Такі ліжка в зоні. Я не знаю, я не була, Богу дякувати, в зоні. І так сподіваюся, що я туди не піду ніколи. Але ці ліжка, вони тверді, вони навіть без постілі. Де тут постіль? Постілі нема. Можливо, тут є постіль. А ось є ковдри. 4 штуки. Про запас. І все, і шафа для вашого одягу. Ніби зі звалища притарабанили цю шафу. Боже, вона ж така невисока і так легко протерти. Але цей бруд, волосся, все на ній є. І тут полиці. Я зараз малюю рукавицею, як мороз. Брудно і пильно. А сюди пропонують виставляти ваші лашки, які ви з любов'ю привезли на курорт. Міняю рукавички. Дякую. Дякую. Передбачила. Боже. Ну добре, я за білу постіль. Але за рушники білі теж. Але ось тут гляньте, будь ласка. Рушник чорний. І навіть не чорно-білий, а чорно-кремовий. Страшно? Не лякайтеся. В Альтарісі таким витираються. Де такі рушники продають? Чорно-білі рушники, ніби розтоптана сорока, ніби сороку машина збила. Ой, такий рушник. Ну, постіль я так і не знайшла, тому що її немає. Тут так собі лів, сів, ліг на дульку, поспав і побіг до моря. Так, що тут, що тут під ліжками?
бруд. Підлогу миють нерясно. І дивно, адже відвідувачів мало. Чому б не підготувати номер до приходу відвідувачів? Якщо приїдете з довгими платтями, як для Каннського фестивалю, то їх буде ніде повішти, хіба що на карніз. Ось він, кронштейн із трьома вішаками. Але сукенки можна буде повозити по кімнаті. Бо розваг тут мало, це може бути однією з розваг. Власники цього хостелу надихнулися Азією. Так від цього віла, такий пил труситься. І павутиння. Ось воно. Бруднюще. І мухи подохлі. Шокуюча Азія. Стіни бруднющі, павутиння просто над носиком. Повмирали мушки, от вони. І як п'ятки у старої спрацьованої жінки ці стіни у тріщинах. Зато шторинки підібрали в колір до матрасу. Вони зелені, вони такі м'ятні. Дуже гострі кути, знов подрапала ногу, подивіться. Чергова виробнича травма. Бо кути гострі. І судячи з вигляду, чіпляти гостей для них – норма. Але та приємність, яку я вам хочу показати, в Коктебелі є така романтика гір. Нею надихалися багато століть, я і Вазовський, і Волошин. Ой, скільки пилу. Надихнутися є можливість у цьому хостелі. Сісти, по боках не дивитися, а дивитися ось туди, ген-ген за небокрай. Краєвид казковий. Так, на зиму вікна клеїли, на літо не розклеїли. Залишки із мухами, павуками та скотчем на вікнах залишилися. Тут так хочеться зайти за стінку, відчинити двері, опинитися у ванній кімнаті, але ванни і туалету немає, тому що душ. Я вам вже його показувала. Отак. Блискавично пройшла ця ревізія. Я б навіть вам ще щось хотіла показати, але вона закінчилася, тому що тут радості та розгляду мало. Хіба що давайте зазирнемо у світ прекрасного. Досить лірики, романтики і спокою. Насправді, в мене купа претензій. Я хочу поговорити з власником, тому що жити в таких умовах складно, сумно, і про Коктебель справляється неправильне враження. А мені б не хотілося. Беру рукавиці, йду вниз. У холі немає хідничків, а просто цемент. Тут хостел здають у стані ремонту. Ну як ремонту? Його почали робити років 15, тому не зробили. Закінчується линолеум і починається цемент. Денис! Відбулася ревізія у вашому хостелі, і я готова ділитися враженнями. Екстер'єр. Мене дуже довго везли битим шляхом, я не знаю, де я є, тому вам доведеться просити таксиста допомогти. Із вікон видно гори. Будинок має ворожий вигляд, ніби з фільму жахів, він недобудований. Інтер'єр. Ви починали робити ремонт, ви його закинули і просто пропонуєте як готель, як хостел, те, що маєте. Насправді, ви не готові так себе називати. У вас є велике віло. Щоправда, воно привіяло мух та павуків. Але що прекрасно, це вигляд з вікна. Я сиділа і не могла надивитися. Ціна. Алтаріс має свої ціни на сайті 120 гривень за одну особу. Мої таємні поселилися, ви їм продали по 100 гривень за номер. Обслуговування. Спочатку Денис насторожився, побачив ревізора і трохи розгубився у законах і як себе поводити. Я зразу відчула себе самотньою, мені захотілося до мами в цей момент. У вас навіть на ліжечках немає постілі. Мої таємні гості, які були тут, постіль не отримали. Чистота. У хостелі бруднувато, щоб не сказати дуже брудно, просто про дитятку говорю.
Під ліжками брудно. Також дуже багато павутиння. Але найгірше – це те, що я хотіла побачити – це туалет і душ. Він один на всіх. І там краще душ не приймати. Тому що плісняву в такому прояві ревізор ще не бачив. Зробіть там категорично швидко ремонт. Особливість хостелу «Алтеріс» в тому, що тут приїжджаєш відпочити нібито, але одразу втомлюєшся. Чому? Бо хочеться вдягнути фартух, взяти, заробити купу грошей, зробити ремонт, привести порядок і просто подарувати цьому хостелу затишок. Враховуючи те, що ви не готель, ви не хостел, рекомендувати щось під назвою «Алтеріс» вам, друзі, і вам, вороги, ревізор не стане. До побачення! Дивіться далі у програмі. Який випадок у ресторані змусив збігтися весь Коктебель? Біжимо, пожежа, чекаємо. Гарячий скандал у найпопулярнішій їдальні Коктебелю. Ви розумієте, що це кримінальна справа? Вперше у ревізорі. Кухня прагня. Прагня хтось замовчив, так по-домашньому. У Коктебелі заклад «Зодіак». Як сьогодні йому випали зорі, ходімо перевіримо. Костя? Ні, хто мені потрібен сьогодні? Хорошо. Наш Костя, помічник режисера. У нього сьогодні день народження, іменинник. Зараз розпочинається ревізія, і я думаю, що день народження відбудеться. Можна я табличку в руках тримати? Вхід от сюди. Добрий вечір, програма «Ревізор». Дивіться, це наш Костя. У нього сьогодні день народження. 22! Я вас дуже прошу, зробіть, будь ласка, для Кості birthday cake. Нехай Костя відчує себе святковим хлопчиком. Добре? Хорошо. То що, ми сядемо десь біля моря, напевно, дуже хочеться... Добрий вечір, добрий вечір. Звати вас? Анастасія. Не Оля, це дуже Костя, приємно. Дуже приємно. Ну, давайте меню. Конечно, чи у вас є офіціанти? Так, звісно. Є, от вони всі в ряд. А ви так в ряд стоїте, урочисто. А як справи ваші? Добре. Ви в сезон працюєте, дівчата, чи ви тут працюєте постійно в зодіаку? В сезон. В сезон. Тобто ви не дуже вмієте все. Ну, до вас ви вмієте? Тут персонал в основному приїжджає з різних городів, спеціально вже не перший рік працюємо тут. А тобто у вас якісь тренінги є, так? Так, звісно. Хто з різних городів, Харків, Київ і Кримський, також ребята працюють. Що, я поки що залишаю тут меню. І розпочинаємо перевірку. За традицією – з кухні. Тож, вдягаємось відповідно. Кажуть, ви дуже культове місце, до вас багато знаменитостей приходить. Так, приїжджає. Хто був останній такий? А в цьому році був Михайло Задорнов, останній раз. А ще кого бачили минулого року? Грібенщиков був у нас група «Альдефас» віддихала. Притула. Притула? Знову цибулею? Рапани він є. Рапани без цибулі. Він просив без цибулі зробити рапани. Це я його навчила, це моя школа. Дякую. Ну що, ми йдемо на кухню. Подивимось, як і чим годують зіркову богему. Боже, весь Коктебель пройшов, як це мило. Клас. А на кухню треба йти далеко? Ні, тут. З іншого боку. Ой, офіціантам тут стрибати доводиться. Ні, у нас роздача там. Тут іменно вход, тільки повара заходять, більше ніхто. Хлопчики зі мною заходять, вони всі одягнуті, так що і хорошо. Також у нас є медичні книги. Добрий вечір, програма «Ревізор» до вас. Хто тут головний? Ви? Ви шеф? Дуже приємно. Не Оля звати. Це моя команда. Дімочка, це медичні книги. От. І одразу до витяжки, бо бачу, що вона така висить над головою. Ну, така вона у вас не чиста. А як часто чистите витяжку? Кожну неділю. А чому так мало? А лампи, хлопчики, ви дівчатка, це що, комашки? Ось фрагменти мушок, цокотушок. А для чого ви мухоловні зробили просто над голівенькою? Бо, а це що за глінтвейн? Та фритюр. Шоколадний? А олію міняєте раз на два тижні? Раз, два, три дні. А чому вона така чорна? Це якась особлива олія з оливкових кісточок? Ні, це пальмове масло. Олія дуже в поганому стані. Холодильник. В холодильнику багато фруктів. Сезон у Криму. Ось вона диня, сливи, груші, ожина, інжир навіть є. Все тут нібито добре. Так. Штрудель. Штрудель і рибка, вони разом. А для чого ви вирішили, що вони хочуть бути в кубці? А хто їх так поселив?
Це ви? Неділі, та я собі готував. А цю рибку зі столу, а чому вона вже готована така? Це брак, забракували її. Це відвідувач? Ні, мені не подобалося, я не змог її віддати, мені не подобався її внешній вид. Я переділив на другу. А що мені не так? Погляд? Ну, маленька, сильно маленька вийшла. Ясно. Висохла. А ви її потім куди? Ну, собі з'їсти. Штрудель собі, рибу теж собі, а клієнтам що? Я прошу зараз всю Україну схаменутися. Після того, як моя дочка, яка любить налисники, постійно замовляє налисники, і вони віддають холодильнику, я прошу кухарів готувати їх одразу. Ми готуємо їх кожен день, а ввечері ми даємо їх персоналу. А, тобто це теж для себе? А з персоналом на ніч є? Да. У нас з утра свіжі блінчики. А ввечері краще до вас не приходити на блінчики? Ні, блінчики у нас тільки з утра, так. А це що? Це заварний пір. Ну, він не завершений, що буде діло. Тобто він в процесі творчості, бо він ще не завершений, а вже встиг зажуритися. Рис, сметана, так. Холодильники у вас такі старенькі? Так. Треба нові, бо на вигляд вони вже дуже давні. Тут м'ясо мариноване, а це порція? Маринований шашлик. За фірмовим рецептом у пакетику? Стільки реде. Коли ви цей шашлик маринували? Він має стояти мінімум один день. Ми кожні два дні маринуємо свіже м'ясо, тому що розходиться. А як ви орієнтуєтесь? А ви постійно, ви щодня не змінюєте, у вас є колега? Так, я завжди, кожен день на роботі. Чи собі, Боже, світу Божого не бачите. Воно на вигляд таке дивне, бо старе обладнання додає давності продуктам, а ще відсутність стікерів, я не розумію, наскільки все свіже. Ось ще один холодильник, багато шинки, ковбасних виробів. Це чорненьке, це що таке? Якась чортяча лапка. А що це за чортяча лапка? Це на селя. А це, щоб легше було резати, це з коня, з ковбаска. Боже мій. Я просто Оля коник фрейм. У мене тато коник, мама фрейм, розумієте? Я тому, коли бачу коняче м'ясо, мене як за рідного душа болить. Так, куряче філе. Воно виглядає свіже, але в стані, де заморожені продукти. Це м'ясо свіже, да, на вигляд. Але бачите, немає. Я у нас холодильники, вони тримають температуру все лише мінус 1-0. Не можуть заморозити повністю. А от тут хрумкотить сніг. Знаєте, кити туфельками по снігу, так хрум-хрум-хрум, отак от по цій курці. Воно було заморожене, тобто воно розморожене. Мушки. Боже, добре, муха, я думаю, що це тарган. А з мухами як боротися? Вони ж скрізь. Спека. Так, десь дуже жарко. Дуже жарко. Як можна більше старатися. У вас тут віконечка немає, так хочеться я вам якогось свіжого повітря закинути. Ви ніби на морі, а й не на морі, як і знімальна група моя. Ми ніби на морі, а самі навіть не знаємо, як море виглядає давно. Це хто вони? Це новозеландські мідії. З Нової Зеландії? Ну, мідія в ракуші. Так називається. Вони свіжі? Вони поступають свіже морожені. А зараз вони які? Розморожені? Розморожені 0,9. Це на вашу відповідальність, я так бачу. Якби, не дай Боже, щось з вами сталося, наприклад, втомилися, пішли додому, то ваш би колега не знав. Чисто тут брудно, свіже. Тут ніби протираєте, тобто ви намагаєтеся. Так. Але бачу, що ваші спроби ось такі розводить ганчір. Дуже душно. От я зараз спілкуюся двір, з вами. Двір просто закрив. Та я розумію, що дуже важко. Ремонт в зодіації не робили давно. Ось порепана плитка, кераміка. Хоча, до речі, підлога у вас чиста. Ну, є невеличкі захльопаності, але тут не поскользиш. Так, тут готується м'ясо, риба, суп і в великому банячку. Одразу під оцими мушками якась юшка. Плитка замурзана, але її врятує те, що тут фольга. Тому Діма, перед тим, як ти додому, фольгу здере і матиме чисту плитку. Мікрофольовка стара. О, Боже. Потекло. То чого ж не відмили? То давно потекло. Вона брудна. Але до цього, здається, всім байдуже. Знаєте, у вас є ви, але мені здається, що вам потрібно свіже повітря і прибратися. Бо ніби все добре, то я бачу, що малаючі очі з амбіціями правильними, але тут немає якогось порядку і правильного обладнання. Я тут зроблю замовлення. Дякую вам. Нагадаємо, Оля прийшла до ресторану разом із колегою, помічником режисера, аби відсвяткувати його день народження. Дивіться, скільки людей? Привіт! Боже мій! Здається, день народження нашого колеги святкує весь Коктебель. Ми вас теж любимо! Клас! У нас день народження в Кості, тому я дуже прошу вас із десертів зробити тістечко і 22 свічечки, саме стільки років нашому Кості. А для мене, будь ласка, це море,
хочеться риби. От, там була. 112 гривень. Їй, будь ласка. І гарнір якийсь до неї. Овочі гриль. Хорошо. Кості, кава, мені просто холодної води з-під крану. Є у вас таке? Так, да, фільтрована водичка, звісно. Все готово, одразу несіть. І рахунок одразу. А хто обслуговував притулу, вибачте. А ми тим часом з Костю подивимося меню. Рибні страви, барабуля, 48 гривень. Ви маєчка? Я маєчка. Скажіть, притула був не сам, я знаю. З ким він був? Танок на Майдані Конова був. Ну, ясно. Вони були на джаз-фестивалі, сиділи за от тим столиком на диванчі. А він вимагав, щоб жовто-синій прапор винесли? Ні. Добре, дякую. Дуже добре, позитивно сиділи. Добре. Дякую вам, маєчка. Дорогі мій притула, як бачиш, я все про тебе знаю. З ким ти був, що пив, які чайові залишив. Але ти не хвилюйся. Всі, хто нас дивиться, всі свої. Правда? Отже, ціни такі. За 200 грам шашлика із свинячих ребришек – 68 гривень. Тоді як лосось на решітці – 74 гривні. Карей ягняти з сальсою – 112 гривень. Грецький салат – 55 гривень. Сиди, подивися інтер'єр. Павутиння. Ось вони, павучки. Якщо... А ось метелик у Сережки. Оп! Метелики літають. І пил є. Ваша водичка, пожалуйста. Дякую. А ви пил, дівчатка, витираєте на горі? Так. Да. Коли ви колись це робили, особисто ви? Ні, я слишком низька, щоб це робити. Я думаю, що так, треба... Там жгари будуть, я кажу. Ну так, да, це для Сашеньки нашого. Дякуючка. Є ротангові меблі. З павуком з боку. Якісь новини на нас чекають. А тут плямка на плямці. Це ніби на матрасник без простирадла. Ось пляма, ось плями. Ось тут хтось сів, ніби з городу бульбу копав, прийшов, сівся на море подивитися. Велика пляма. Тут місце для танцювання. Можна піти в гопака станцювати. Але найпрекрасніше – це праворуч. Вигляд на Коктебель. Вдень можна дивитися, як лежебоки свої животики гріють на сонечку. Ось він, пляж! Дівчатка, а от мені так цікаво, де тут туалет? Як то, як нема туалету? Тому що тут берегова лінія, дуже близько до моря, і не розрішено. Ви пропонуєте рученята мити в морі? Нет, рученята є де помити. А, але а якщо дзюрчати, то вже треба терпіти. Да, у нас є біотуалет. Є? Так є, ну покажіть. О, що це горить? Костя? Вже нема кого. Костя! О, пішли, Костя! Пішли, на де? Пішли, мой пожежник! А воно не вистрілить? Є Костя! Дякую вам! Наш помічник! Дівчатка, офіціанти, вибачте, будь ласка, ми не замовляли просекко. Подарунок чи підлапузництво і спроба вплинути на рішення ревізора? Дякую, будь ласка, Костя, він ревізорець. Костя, будь ласка, віддай. Вибач, будь ласка. Дякую, але дякую за жест. Ми оцінили його, ну правила нас такі, дякую. Їж торт. Ну як торт? Так, торт в тебе тепер ще поливаний парафіном. Ну, да. Красива подача, але в принципі свічки поплавилися і Костя тепер має новий соус на своєму сирнику. Залишай тебе тут і думити руки. А де вас миють руки? Ага. Тобто помити руки можна. Ось тут одразу, де офіціанти залишають брудний посуд, є рукомийник. Мило є, водичка є. Є паперові рушнички. І навіть дзеркало, щоб вуса розчесати. А ось де туалет, біотуалет, можете нам показати? Так. Вперше у ревізорі. Перевірка біотуалету. А, тобто ви мене ведете в туалет на пляжі? Так, я така дорога, я хочу показати. А вхід платний? Так. Ну, скільки з собою треба було брати? 3 гривні. В ресторан з туалетом на пляжі. Це ново. А де тут? А кому платити?
розумію. От бачите, як важко бути публічною людиною. Тільки ти не захотів туалет, за тобою все місто. Вибачте, ну я ж... Ось він біотуалет за 3 гривні. Тут є все необхідне для вас. Чистоту його важко оцінити, він просто пластмасовий і в темряві не видно. Якихось сторонніх запахів немає, а от те, що туалетний папір один на всіх на шезлонзі, це вже складно. Пробачте, а кому за туалет платити? А, от сиділа, убирала. А втекла. Добре, тоді я залишу, ви подивились туалет. Цікаво, в зодіації, Костя, дивись, як подають карту вин. Це не просто карта вин, а це пляшка вин. Білі вина на білій пляшці, знатні, благородні. Із Криму. Переважно в Крим є і Франція, і Італія. Цікава фішка, мені дуже сподобалась. Костя, нам з тобою принесли поїсти. У нас є пристрій, який має визначити чистоту водички. Позначка на цьому пристрої має бути не більше, ніж 500. Послуга Tap Water, тобто вода з-під крану, у зодіації доступна. Вода чиста, позначка 3-4, вода фільтрована. Трави, які нам принесли. Костя, от скажіть, мене трошки обурює. Знаєш що? Бо що я вивалила гроші за оцю, за всі ці овочі, а в мене така сама історія вже є основою для моєї риби, розумієш? Чому офіціантка не сказала? Тобто для мене це здирництво. Якби я знала, що воно вже йде з гарніром, я б не замовляла ще. Їсти не буду, бо бачила кухню, але показати цю рибу зможу. Ось вона. Найдорожча рибна позиція меню. Але то нічого, що ми на день народження прийшли і якось не поїли. Нічого? Та ні, нічого страшного. Завтра поїмо. Звісно. Моя мама каже, поїмо завтра. До речі, всі, хто хоче схуднути, слухайтесь пораду моєї мами. Хоч тільки хочете їсти, а вже не треба. Кажіть собі, поїм завтра. Допомагає. Отже, мій рахунок за камбалу, за овочі гриль, каву та чізкейк – 232 гривні. Ну що, поговоримо? До мене підійшов оцей прекрасний пан, як виявилося, власник закладу «Зодіак» у Коктебелі. У мене є враження. Ігоре, я хочу з вами поділитися ними. Екстер'єр «Зодіаку» пощастило. Він знаходиться на килимку Чорного моря, одразу горе. Інтер'єр. Цей інтер'єр от ніби штанчата, ніби чоловік дуже любив свої штани, вони йому дорогі як пам'ять. Він їх ще вдягнув в 60-х, носив, змінювалося життя, його дружини. А він їх носив, вони вже затерлися, замалювалися, зносилися, але він їх ще любить, розумієте? І тут виснажений, затертий інтер'єр. Хочеться якихось новинок. Ви кинули виклик білими меблями, ротанговими. Ви бачили, скільки там плямок, білі меблі? Вони вимагають особливої уваги і любові. Чистота, Ігоре. Павук з меблів так невимушено проситься тобі на плече. На білих меблях я побачила плямки. Павутині над голівенькою можуть схилитися замість панамки тобі на голівеньку впасти. Ручки є де помити, тому добре. Але от де надзюрчати, нема. Біотуалети свого туалету у зодіаку немає. На кухні холодильники вони вже вийшли з ладу, заіржавіли і пошкробились. Є проблеми з витяжкою, там важко дихати. На продуктах я не помітила стікерів, їх немає. Тому термін дії продуктів для мене залишається таємницею. Олію треба міняти частіше, вона чорненька, як ніч. Обслуговування. Зайшла сюди, мене дуже гостинно прийняли. Але офіціанти, вони, мені здається, трохи підлабузники. Тому що на Костя на день народження, окрім тістечка, ще й притарабанили бутилку дорогого просеку. Хабар. Ціни. 232 гривні мій рахунок. Це камбала, овочі гриль і кава. У вас є послуга водичка з крану та потер. Дякую вам, я перевірила чистоту води. У вас дуже чиста фільтрована вода. Послуга фільтрована вода у закладі «Зодіак» безкоштовна. Особливість цього закладу – ви «Зодіак». Але я не побачила нічого зодіакального у вашій концепції. Чому «Зодіак»? Чому «Зодіак»? Тому що в 93-му році це заведення залишилось мені сараєм железним. И была с вывеской «Зодиак», и я ничего не менял с тех времен и пор, и поэтому только менялись интерьеры, и менялось, и все. Сейчас этому интерьеру 10 лет, да, действительно, вы правы, что старые джинсы, ну, они любимые, они красивые, и зачем их менять, если оно все сделано тогда хорошо, с душой и любовью. Ігоре, я вам скажу, как Ольга. Ольга любила своего Ігоря, если знаете историю Давней Руси. Я вам скажу, що я йшла до вас як до рівного. Чому? Тому що золото ревізора несу тільки обраним. Ви
чи не найдавніший ресторан сучасного Коктебеля. Про вас писали мені скрізь. На форумах, на сайті нового каналу, на Фейсбуці скрізь. Говорили скрізь. Зодіак – культове місце. Я йшла до вас як до рівних, а зустрілася з такою, даруйте, посередністю. Враховуючи безлад на кухні, недосконалість персоналу, незатишній інтер'єр, а також бруднинки, які вкупі переростають у неохайність, на жаль, рекомендувати «Зодіак» цій Україні ревізор не може. Не рекомендуйте. Діло в тому, що, Олечка, ви приїхали, коли зараз троє вихідних, кінець сезону, розгар. Тому ну, дати все те, що дається в маї або в сентябрі людям, ну, подобно вам, які віддають чітке, ну, чітке предпочтення яким-то заведенням, яким-то блюдам, їх зараз тут нету. Зараз йде общий поток людей, тому... Ігоре, послухайте мене, у вас всі люди особливі, розумієте? Просто в сезон, не сезон. Дбайте, тим більше у вас 20-літній стаж роботи в цьому місці. Зробіть це місце дійсно таким, яким його звикли бачити ваші... Приїжджайте к нам в сентябрі на джаз. Дякую. Приїжджайте в сентябрі на джаз. На джаз і будете приправити помилки до наступного сезону, тому що я до вас зайду. Так, все, жду. Дякую вам, Ігоре, вам ця рукавичка на згадку про мене. Спасибо. Не золото. Дивіться далі у програмі. Гарячий скандал у найпопулярнішій їдальні Коктебелю. Ви розумієте, що це кримінальна справа? Вперше у ревізорі. Кухня прагня. Прагня хто замовчує, так по-домашньому. Коктебелі, на щастя, чи, на жаль, є ложка, вона загальна. Чому загальна? Бо її всі бачать. Вона неподалік від моря і вона на пішохідній алеї. Цибулею ця ложка пахне. Ходіть, на ревізію, можливо, золото залишимо? Черга. Місце популярне, культове в Коктебелі. Добрий день. Боже, скільки людей! Всі столики зайняті, всі. Поки нема де сісти, є куди піти. Отже, впевненим кроком на кухню. Здравствуйте, програма «Ревізор». Добрий день. Є тут хто? Дочка, «Ревізор» програма. «Ревізор» програма. Здравствуйте, а хто здесь главный? Сергій Євгенович. А де Сергій Євгенович? Зачекайте, куди ж ви? Поки немає головного, дивимося, що подають в ложці. Це їжа чи це що? Капусточка. Вона присмажилася. Оцей камуфляж поруч. Супи, борщі вгорі. Добрий день. Воно чомусь не закрите. Добрий день, програма «Ревізор». Я сама запустилася. Давайте. Ой, обережно. А це, мабуть, головний? Сергій Євгенович? Давай. Зачем ви зайшли самі? Тому що ми діємо за бажанням наших споживачів. Треба согласовувати ці моменти. Ким? Ні, вибачте, не треба. Ну, вибачте, в нас інші правила. А ось тут морозильна камера. В морозильній камері я бачу наступне. Заморожені копчені речі. Також у нас тут вже дуже багато всього мороженого. Ось вони, кури, грилі, які просто розігрівають і подають до столу. Час, коли їх заморозили, не вказано. Далі десерти. Подивіться, які обсяги споживання в ложці. Дуже багато десертів. Бруд. Ніхто тут не дбає особливо про чистоту. Ложка замурзанка. Ще один холодильник. А, ось ця цибуля, яка на всю вулицю пахне. Нарізана і висипається через край цибуля. Помідори нарізані. Видно не тільки що, тому що вже зів'яли. Помідори – це нарізка для фрам. А коли ви нарізали? Для фрам? Тільки що нарізано. Тільки що? Хорошо. На слово маємо вірити. А тут цибулі багато в ложці їдять. Ось вона. Тому що у кожного блюда є своя цибуля, тому вона лежить в різних містах. Хорошо. А ось це що у вас? А це кляр для Франції, щоб ви знали. Я знаю тепер, ну, дякую. Ну так от. Дякую. Якщо ви все знаєте, чому ж ви тоді переспрашуєте? І грибочки. А грибочки давно тут? Італії, тільки що відкрили. А Франція, Італія, це як? Ви постачаєте на інші країни? Звідки я знаю? Ну, я не знаю, що це. Ви знаєте. Я вам відповідаю. Гриби для Франції, помідори для Франції, а гриби для Італії. А що це таке? Це ваші страви? Це блюда у нас такі. Блюда? Наші справи, так. Добре, дякую. Так. Ванна кімната. СПА-процедури для тарілок і мисок. Це ж треба, скільки їм тут честі. Не зовсім у хайному стані ганчірочки. Хочеться викинути. Тут все польопано, погнило і
жахливо. Якби мені, уявляєте, тарілку, яку вимили в цій ванні, чи баняк, яку вимили в цій ванні, і цей ванкус, яким чистять цю ванну, все воно гидке і неприємне. Мухи зелені, призелені, у зелених жупанах літають, сідають на кури. Тут нічого не прикривається. А оце сміття чи це їжа? Ні, це їжа. Вона теж мало не на підлозі і теж з мухами. Витяжки я не бачу. Де тут витяжка? Дивіться, це місце, де зберігають спеції. Все решта, підставка вже давно польопана і пошкрябана. Все потребує негайного ремонту. Все, та ви тут прибираєте? Обережно, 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 Саш. А хто займається прибиранням цієї кухні? Дівчинка, нічого не говорить. Подивіться на цей бруд, він поруч з вами. А де? На холодильниках, на поверхні. Це не моя робота, збирати холодильник. Так я ж тому питаюся, може хтось пояснить? Вочевидь, ніхто. Олія. Оу, а ці олії готують котлетки, напевно. Вона чорна? О! Як дно колодязі. Видно, міняється її раз, once in a blue moon. А місячний календар загубили? Вже готові страви. До речі, тут дуже душно. Як можна в такій теплій обстановці, де мухи і готові страви, зберігати м'ясо, яйці? Тут спека, спека в Криму. Ось вони, біфштекси із яйками, відбивні, фарширований перець, курочки. Ось все готове і в теплі. Ось ганчірка, яка схиляється над цими м'ясними виробами. Для мене не зрозуміло. Так, тут якісь записи. Дуже багато з'їдають. Наприклад, за день 19 кілограмів рису, борщ, 90 порцій. Люди тут їдять у великому обсязі. Гречка вже зварена. Теж готова страва і рис. Мало не під ногами. З брудним посудом одразу тут. Це ваш гарнір. Якщо ви їсте в ложці, гречку і рис вам принесуть тут з-під ніг. Ну що, ми все подивилися, йдемо до зали. Дякую вам. До побачення. Помашіть ручки в залі. Дівчатка, пробачте. У вас дуже багато гостей постійно. Ви втомлюєтесь? Ні. Все добре? Отлично. Боже, яка черга. Тобто, піднімаю очі, тут стільки відвідувачів. Фіне. Вангасіус. За 100 грам, так? 8... За 100 грам. За 100 грам, 8 гривень. А ось у нас є кальмар фарширований, 15 гривень за 100 грам. Сьомка за 100 грам, 19 гривень. Ось електрична муковбивця. Ой, скільки тут різних мух. А ви її хоч деколи викидуєте? Всі види мух ця муковбивця назбирала. Холодильники зі сметанкою, кефірчиками, майонезами. Взагалі для літа майонезні салати – це дуже небезпечно. Будь ласка, якщо можете стриматись, не їжте. От моє особисте прохання. Я так хочу, щоб в мене було багато глядачів і здорових глядачів. А оці майонезні салати для спеки 40 – too much. У склянках за радянською модою подають сметанку та кефір. Добрий день. Здравствуйте. Тут самообслуговування бачите, так, поки що? Подивлюся. Знаєте, часто піднімаю ножі у столовках, а тут б'юшка. От кусок гречки приклеється до ножа. Тому що це все треба змінювати, але насправді ніхто цим не займається. Тому що тут заказуйте, пожалуйста, заказуйте. А ну на ложки гляне. А ложки? Ох, тут багато води. Ложки вже ніби в супі. Ой-ой. Суп же ж скиснув. Понюхайте. Понюхайте. Так, ну що, йдемо, то й ми зробимо замовлення. Ходіть. Дівчата, помийте ложки і ножі, там у вас юшка бруду. Смердить страшенно. І позбирайте цих мух, вони людям... От як людина замовляє собі котлету і має роздивлятися на мух? А кому я розказую? Зараз, вони повернуться, я піду, вони повернуться. Мушу йти, тому що касири залишили відвідувачів, бо не хочуть бути публічними. Прошу, можете дати піднос мені, будь ласка, оце, дякую. Так, я прошу себе без черги, пробачте, можна без черги, бо я зі всією Україною прийшла. Можна? Я от... Дякую вам дуже за розуміння. Боже, на ковбасці квіточку виклали. Оце так романтика, тільки виклали, напевно, ще позавчора. М'ясо по-італійськи, дайте, будь ласка. Котлету по-київськи. І дякую вам дуже. І дайте, а що це таке черненьке? Вишеночна котлета. Давайте її теж.
Дякую вам. А цю квіточку можна? Тістечка всі кремові. Кремові, прикремові. Тут досить прохолодно. Ось такий рожевий кейк. Кладу собі в миску. Ой! Подивіться, от просто тут їжа, тістечка і ось цей бруд. Ну ось, тепер замість ванілі зверху в мене присипано якимось пилючним соусом. Скільки? У вас 48 гривень. Давайте. Зараз сідаю за столик. Столиків вільних немає. Сяду тут. На такий сиротливий столик він звільнився. Залишаю замовлення, пішли по моєму руки. Ложки – типовий шалаш. В такому шалаші в Західній Україні можна з легкістю відгуляти весілля на 200 гостей. Столики їдальні. Столиками є жуйки. Були, але їх відчищали. Молодці. Так, де тут мої руки? Є пінка і водичка. Цей грибок. Зробіть ремонт. Руки доведеться витирати об себе. Хоча, може, в туалеті є серветки? Вибачте. Ой, тут хтось щось нашмаркав на стінку. Тут є хтось? Здається, немає. Там нікого немає. Туалет закрили. Ну, ви бачите, що сюди ти заходив? Його просто зачинили. Туалет не хочуть тервізору показати, тому що я тут вже стою, стукаю. Ну, ніхто не відчиняє. Туалет показати вам не зможу, бо його замкнули. Йдемо роздивлятися їжу. Стільки людей. Замовлення, яке я зробила, типове. Ланч-тайм. Звичайно, люди хочуть м'яса. Оця чорна річ, прикрашена весільною квіточкою, це котлетка. Пахне цибулькою, печінкою. До речі, пахне непогано. Ось ще одна котлета. Курка рожева, не зовсім допечена. Тістечко притрушене пилом, бо ви бачили, що з поверхень воно сипеться. А просто зараз найшокуючий момент ревізії. Весь цей час у ресторані «Ложка» перебували наші незвичні таємні покупці. У них була особлива місія. І, звісно ж, персонал закладу про це навіть не здогадувався. Ходіть зі мною. Подивіться, будь ласка. Від сюди. Друзі, у цьому закладі працює моя таємна команда – Влад і Еріка. Ось, будь ласка, дитина. Скільки тобі років? 12. Ти з пивом сидиш? Так. Подивіться уважно. На цьому відео зафіксовано, як півгодини тому наші заслані козачки купували пиво. Згідно статті 15 закону України, що регулює виробництво та обіг алкогольних напоїв, забороняється продаж пива особам, які не досягли 18 років. Крім того, продавець пива зобов'язаний отримати у покупця, який купує пиво, паспорт або інші документи, які підтверджують вік такого покупця. А тепер подивіться, як поставилися до виконання цього закону у ложці. Можна, будь ласка, два пива. І піцу якусь або, не знаю, пиріжок. Перша колонка вибирає піцу. Перша колонка з'їзд. За законом, касир повинна попросити в наших покупців документи. Адже вона не має права продавати пиво неповнолітнім. Натомість, без докорів сумління, касир порушила цей закон. А хто продав тобі це пиво? Касир Олеся. Пішли, беріть це пиво, ходіть зі мною. Касир Олеся, на хвильку відволікче, тому що це кримінальна справа, я перепрошую. Можна вас на хвильку? Дивіться, будь ласка, це мій таємний експерт Еріка. Буквально недавно ви продали цій дитині. Я продала. Як це було? Ми запитали, ну, Влад попросив пиво два. Ви запитали, що йому 16 чи 18 років. Він сказав, що так. Ви навіть мене не запитали, що... Ну, я ж тобі пиво не наливала, так? Тут нам наливала інша дівчинка, так? Ну, я тобі продала пиво, так? Так, ви продали пиво. Послухайте, діти сиділи довгий час за столом із пивом в руках. Ми у нас є все зазнято. Як вони купили, як ви подали? Ви пиво не наливали, дівчинки. Ми наливали, я продавала пиво молодому чоловіку. А Влад
Влада, ви впевнені, що йому є 18? У мене ніхто не питався, не ви. А як ви знаєте, скільки йому років? Так було не вигляді. Ви на вигляд людей визначаєте? Олеся, це кримінальні... Олеся, ви розумієте, що це кримінальна справа? З паспортом ніхто не ходить, у нас нація спивається, розумієте? Ось ці двоє дітей сиділи з піцею, з пивом в руках. На очах у цілого закладу, Олеся. Не знаю, хто за це несе відповідальність, але це треба контролювати. Дякую вам. Дякую моїм таємним експертам, Владіку і Еріці. Те, що сталося тут, стається чи не в кожному закладу такого зразку. Друзі, прошу вас, касири, припиніть, будьте уважніші, не продавайте дітям алкоголь. Я благаю вас, це незаконно. Я дякую вам за те, що взяли участь в програмі. Все, йти. Але не думайте пити. Все. Ну що, поговоримо? Відбулася ревізія у культовому місці Коктебеля в Ложці. Я хочу з вами поділитися враженнями. Екстер'єр. Заклад вабить запахом цибульки. І географія у нього дуже приваблива. Адже це пішохідна алея та й море неподалік. Інтер'єр. Весільний шалаш. Тут можна відгуляти весілля на 200 голів. Хоча бракує душі. Тут меблі як розкинули багато років тому, так і залишили. Вони зносилися і виснажилися. Чистота. Подивіться. Ой-ю! Ціни. В Ложці моє замовлення обійшлося в 48 гривень. Це три види м'яска та десерт. Водичка та компот. Дитяче пиво. Та піца обійшлися в 26 гривень. Обслуговування на кухні, як на чиста сила, з'явився власник. Він сказав, а чому не узгоджуєте? А потім кудись таємничо зник. Не надто привітні пані кухарі. У залі всі працюють, наче роботи, просто видають замовлення. Не відволікається на такі формальності, як чистота та якість обслуговування. Людям в очі та в паспорт не зазирають. Моїм таємним покупцям продали пиво. Дитина із Владом довгий час сиділи. Я до кінця з командою сподівалася, що хтось із закладу Ложка підійде та відбере від дівчинки пиво. Ніхто на це увагу не звернув. Мені самі довелося прийти і припинити це жахіття. Особливість. Ця Ложка особлива, бо вона вдарила мене по голові. І мені боляче. Враховуючи жахіття Ложки в Коктебелі, рекомендувати цю їдальню вам, дорогі друзі, і вам, вороги, я не стану. Минулого разу як і команда тішилася, як дідько з цвочком. Адже тут богемі віддали своє срібло. Цього разу я прийшла із золотом. Ходімо на повторну ревізію. У першому сезоні арт-кафе «Богема» підкорило ревізора своєю незвичністю. Тут все викликало апетит і надихало на творчість. Сьогодні бенд RS Blue Band, а також можна малювати картини із художником. Незважаючи на творчо розслаблену атмосферу, Оля дуже ретельно перевірила весь заклад. Дещо засмутив туалет. Богема, богема, а воду за собою не змиває. Втім, чистота на барі та в кухні була сяючою. Склянки на терці до блиску теж для лате склянка і для вина. Все чистеньке. Також ревізор відмітив привітність і доглянутість персоналу. Ми часто заходимо на кухню і бачимо людей без щепчика. У Ліди правильний одяг. Смачні страви, які Ольга куштувала разом із закордонними гостями. Yes, it's nice. І дійсно, богемна атмосфера справили на ревізора позитивне враження. Тому заклад заслужено отримав срібну табличку. Рекомендую богему усім відвідувачам. Чи не підведе богема цього разу? Оце так. А де богема? Ань, а ми приїхали за правильною адресою? Так, звісно. Кафе «Калкан». Почекайте, все по-іншому. Але чому? Це вперше я бачу, що заклад, який отримав срібло, має іншу назву. Чому? Що стало? Калкан, кафе «Калкан». А де відзнака наша? А де люди? Тільки сидить одинокий мужчина. Добрий день! Доброго дня. Вас звати як? Володь. Вибачте. Володь, мене Оля звати. Це програма «Ревізор», я з золотом. А я прийшла в «Богему». Так, знаю. Ми просто з'їхали. Чого вони з'їхали? Невідомо. Я прийшов в новий заклад працювати. Як, просто взяли, зібрали меблі і поїхали? Так, тобто ми прийшли
Тут нічого не було. Стій, просто пуста земля. А де відзнака ревізора? ЗСУ забрали, напевно. А тобто у вас немає інформації, куди Богема приїхала? А куди вони приїхали? Не сказали? Я взагалі не знаю, хто тут був. А де срібло? Володь, а люди де ваші всі? Всі відвідувачі, мого разу тут були люди. Сидить якась одна штука. Більше нікого немає. Де люди? Ну, зараз немає багато людей. Та як немає? Розпал сезону, Володь, жарт. Немає розпалу сезону. Ви подивіться, на пляжі немає багато на людей. На пляжі я бачила. У вас такий журливий вигляд. Ви спатеньки хочете? Ні, все добре. Такі очки сумні. Чи у вас, може, якісь особисті проблеми? Ні. Все добре? Так. Ну, дивіться. Ну, що? Що робимо, команда? Раджусь. Ревізію? Залишаємось? Ну, команда теж здивована, як і я. Ми залишаємося і одразу, вибачте, але Богема вам накликала нас золотом до вас. Будемо мати надію, що ми виправдаємо ваші сподівання. Але, Володь, випийте каву, тому що ви зараз як заснете. Добре, Володь, куди сісти краще? Вибирайте. А, ну так, да, зрештою, дурацьке питання. Куди хочу, туди сідаю. Хоча сидіти ніколи. Перевдягаємось і до справ. А кухня залишилася, бачу, там, як і була. Так. Ой. Стоматологія, косметологія. І кухня теж? Калкан. Почистимо все. Цибулю, зуби та обличчя. А, холодильник так про... Боже, тут в принципі. Я там собі, відпочиваючи з пляжу, можу прийти в цей холодильник, цей йогурт покласти. А потім йти з пляжу забрати. А заразом і на обід чогось прихопити. Он добра скільки. В цьому холодильнику є страви для салатів. Молоко, сметанка, оливка. Також салат 30.07, свинина. А сьогодні дата зйомок 23. Чому я знаю? Тому що сьогодні вночі моя сестричка народила дівчинку. Дякую за привітання. Свинина з 30 числа тут валяється. Уявляєте, скільки днів? Беремо підозрілу знахідку і йдемо розбиратися. Ой. На кухню. Добрий день, програма «Ревізор». А як звати вас? Славік. Славік, звідки ви? З Тровученця, Глибоцький район, Чернівецька. А, Чернівецька. Просто я чую західноукраїнську розмову, так як у мене. Славік, так. Щося стало? Тут написано 30 число на цьому баняку. То не так. То як неправильно? Тут треба викинути. А поки клієнтам пропонуєте. Ви тут один-єдиний мужчина на кухні? Так. Да. Це завтра буде санітарний день. Завтра? Так. Та що ви кажете? От халепа! Варити кукурузки, бульйони, баняки брудні разом з кастрюльками, на якихось лоточках викладені тарілки. Тут ніби чисто. А де ваша витяжка? Я зазирнув в неї. А ось вона витяжка як на кухню? Вдома? Працює? Так. Ну, вона така не зовсім професійна. Вона кімнатна. Кукурузка варна. Як смачно. Ой. Можете взяти. Та я не можу, бо я бачу це. Але тут якісь скарби у скрині. Що це за скарби? Я хочу на них глянути, показувати. Це у нас морозилка. У нас що? Кава. На що ви так понаріжали? Не шкаф нарізаний, скварки. Ну, так, це є тут. Це стейки з цього. Давно вони вже стейками стали? Давно. А як я знаю, немає тут стільки раніше. Я знаю, я пам'ятаю все. Ідеальна пам'ять. Ви забули викинути свинину? А оце що? Це печінка тільки заморозлена. Печінка якого звіря? Курки? Так. Так от просто рибка, курка. Це що? Це бички. Бички. Ми з татом колись ловили їх на морі. А чого вони у вас такі морожні? Сніжком припали. То ж бички з моря. Що, їх важко свіжими принести? Вони такі от заморожені. А взагалі чому на Чорному морі я не бачу свіжої риби? Свіжа, от. Знайшов. Ура. Ану. От кефаль свіжий. Кефаль? Так. Чистити. Чистити і морозити будете ви. Чого? Тому що у вас такий звичай тут морозити рибу. Що це за кавун? А це персонал. Персонал, тобто ви? Так. Молочко якесь? А це що за молоко з рибою? Ми п'ємо. А ви? Молоко з рибою та ще й кавун. А після цього не бекнете? Овочевий відділ разом з диною, апельсинки та соуси. Тут і мед, але якась така неохайність присутня. Ось на картонці вони всі вилаштувалися. Так, тут ще один холодильник, де дуже багато всяких ковбас, сирів. А ця ковбасина така? Шинка, типа. Коли вона? Типа шинка. Ну, щось типа. Коли вона була? 3 дні. 3-4, а може і 5. Звісно. Яка різниця? Ви маєте чітко знати, скільки днів в шинці. 3 дні може. Ви уявляєте, що це таке? А якщо її більше? Ми нюхаємо, пробуємо. Шеф-кухар – нюхач-смакувальник.
Такого ми ще не бачили. Ну як нюхати пробувати? Має бути чіткий термін дії. А тут і шоколади, і мармелади, і різані сири, і трошки сири вже застарілі. А це теж без стікера. Нюхнете, Славко? А хто вас посуд миє? Прибирає. А де вона? Вона вийшла. Тут миється посуд. Ну як миється? Просто чекає, аби його помили. Дуже багато брудних склянок, хоча дивно, адже відвідувачів немає, а стільки всякого посуду немитого. Так і зараз хочеться перестати з вами спілкуватися. Хоча ні, я люблю з вами спілкуватися. І перемити цей посуд. Ой, тут все таке запелючене. Тут мають бути охайно викладені рушнички для витирання посуду. А вони отакі, ніби для взуття. О, хто щось пере. Шорти і футболка. Прання хтось замочив, так по-домашньому. Славік, це на яку страву ви замочили? Це у вас тут кохана є? Ні, не кохана. А хто? Чи це ваш одяг? Ні, це не наш. Це у Польщі. Ви нас випоправили? Ви ж тут живе? Так, ні, не шкода. Просто время нема без вікна. А вдома чому це не можна зробити? Славик, я вам бажаю навести тут лад. Хорошо. Стукніть ногою, трясніть рукою і зробіть щось. Дякую. Ходіть, замовлення зробимо. О, до вас вже відвідувачі понаходили, це добре. Хоча, дивлячись для кого. Може, будь ласка, грецький і лимонад. Є у вас свій лимонад? А компот? Є компот з сухофруктів, узвар. Узвар, теж західноукраїнський. Давайте мені і одразу рахунок. Салат грецький і узвар. Дякую. У Калкані зараз я не бачу ніякої концепції. Я отак сіла, бачите, на краєчку, ніби зараз на фортепіано зіграє, тому що стільці сумнівного вигляду, як з бібліотеки принесені і хусткою шаляновою вкриті. Так само хідники замість серветок у нас на столику. Лодь, ви несли, напевно, хлюпали вам по руках той узварчик. Я розумію, що ви хотіли бути щедрим мужчиною. Але отак от, якщо я буду казати «Гей-гей, за нас, Володь!» Бачите, що станеться? Не наливайте повністю у склянку, і нехай склянки будуть вищими. І можна, будь ласка, пляшку, з якої наливали, принести мені? Дякую. Звернутися до офіціанта Олю змусили ось ці кадри. Їх кілька хвилин тому зняв наш оператор. Чи вистачить офіціанту сміливості і порядності показати ревізорові цю непрофесійну тару? Невже, оскільки коштує серветниця? Чому не купити нормальну серветницю, взяти в склянки, повиставляти серветки? І то дуже скупо, скупо-скупо цих серветок у цій скляниці. Далі, така брудна ця склянка. Дивіться, пальчики повідбивалися, ніби хтось так від до носа тулив. І там все поприлипало із носа, із рук, із вух. Ось, ще й надщербене. Це все. Принаймні, чесно. Володя, а як ж воно не смачно виглядає? Чого ви в таких баньках збираєте? У вас немає банячка? Є. Вам не соромно? Соромно. А скажіть, будь ласка, у вас... Сугубо під серветки використовується. Воно брудне. Заберіться серветницю, вона мені гидотна. А цю теж? Це теж все в плямах, ви бачите, все відбитки пальців. Зробіть, не позортеся, заберіть серветниці і зробіть на столах порядок. Меню некрасиве, от теж без концепції, але видно, що його на одні руки безнадійно хапали. Плями залишились. Салат крабовий 40 гривень, морський коктейль 63 гривні. Перші страви, український борщ 33 гривні. Ось вони гарячі страви. Блюда із риби 74 гривні за 100 грам сьомги. А, бички жарені, ми їх бачили. Це що, це бички? А чого вони у вас такі морожні? 30 гривень. М'ясні страви, свинина 100 грам, 27 гривень. Її ми теж бачили. 30.07 свинина, а сьогодні дата зйомок 23. М'ясо імператора, погана назва для страви, 43 гривні за 200 грам. Подивимось інтер'єр. Минулого разу тут було затишно. Бібліотека, якісь люди бігали, столики, якась музика лунала. Цього разу ніби з квартири раптово виїхали і залишили пустку. І спогади. І от хочеться повернутися, заплющити очі, і зараз я побачу жінку, керуючу Ірину. Сюди простягну руку і з бібліотеки витягну книжечку. Оцього всього немає. З будинку з'їхали, як ніби аристократи, які були змушені під час Другої світової війни залишати свої розкішні оселі, а туди заходили у гумових чоботях і без манер. До речі, проблема тут була в Богеми – це туалет. Пам'ятаєте? Тоді там
ви дещо побачили. Богема, богема, а воду за собою не змиває. До туалета веде зелена доріжка, як у хатині не зовсім доброї господині. Все. Двері треба полагодити, вони вже вийшли з ладу. Поріг не впадіть, політь. О! Той замок не працює, а тут дверей немає. Туалет без дверей? То коли ти дзюрчиш, то це стає досягненням всього закладу. Туалет із сірим туалетним папером. Отак от змиває він. Отак. Мило рідке. І є рушники паперові. О, поки ходила, вже мені салат принесли. Салат грецький. Щедра подача, дуже багато всього. І цибулі. Ну, я не дуже люблю цибулю. А ще помилка офіціанта. Він же знає, що курити я точно не збираюся. Попільничку варто було б забрати. Скляночку нову принесли, поміняли шило на мило. Для чого? Не зрозумів мене Володя. Це взагалі, це не серветниця, це склянка для віскі. І одразу рахунок. За мій салат та за узвар 62 гривні. А тим часом за сусіднім столиком працює наш таємний покупець Саша. За завданням ревізора він замовив точнісінько такий салат, як і Ольга. У мене є мій таємний покупець Саша, який весь цей час тут знаходиться. Сашка, привіт. Привіт. Ну як ти тут? Отлично. Тільки запах такий іноді появляється, коли вітер оттуда. Саш. Да. Ти тут щось їв? Ні, це мій грецький салат. Не похож на твій, да? Саша, але в грецькому салаті мають бути маслини. Ну да. Не знаю, так. Славік так пише. Славік так вибірково, так? Ні, він просто так, я видав салат без маслин, що мені буде, що мені буде? Що буде? Та трохи Славік схибив, бо як так, грецький без маслин, ну явно не то. А ще побудьте тут, у нас є ваги. В меню вага грецького салату 300 грамів. А на тарілці? Ну, якби ще тут були трошки маслинки і цибулинка, все, було б 300 грамів. Славіку, привіт. Дякую вам, Володь. А з вами поговоримо. Відбулася ревізія у закладі «Калкан» в Коктебелі, і я хочу з вами поговорити. Екстер'єр. Несподіванка? Я і команда приїхали з повторною ревізією у Богему, а побачили «Калкан». Ну, ті ж дерева, але атмосфера не та. Забрали попередні власники все. Навіть душу. Інтер'єр. Все інше. Тут немає харизми, а туалет без дверей. Холодильник – просто небо. Так, я за відкритість, ну не таку. Поки чим чекуєте на пляж, можна залишити свій напій, повернутися і забрати його вже охолодженим. Ціни. Мій рахунок – грецький салат та узвар – 62 гривні. Чистота. На кухні – безлад. Славік – йому бракує допомоги. Місце, де миють посуд. Там я знайшла пральню, хтось замочив свої лашки. Тоді як у холодильники Славік кидає все, що бачить. І де бачить. Обслуговування не зустрів він. Володя українською мовою привітався і мало не заснув. У нього дуже сонні оченята. Більше нікого не помітила. Десь заділися прибиральниця та решта персоналу. Особливість закладу «Калкан» в тому, що я приїхала сюди перевіряти раніше нагороджену нашим сріблом богему, а знайшла якийсь калкан. Мені здалося, що тут присутня містика. Де богема? Враховуючи те, що калкан помилився скрізь, де тільки міг, перевірку ревізора не прийшов. Рекомендувати калкан у Коктебелі вам, друзі, і вам, вороги, ревізор не буде.